нашого рейтингу, який сьогодні ми проводили прес-конференцію. Ваш комітет було визнано найкращим серед усіх 27. Хочу в першу чергу подякувати вам, вам усім, народні депутати, за те, що ви дійсно відповідаєте основним нашим 5 критеріям. Це відкритість, прозорість, доступність, активність і проблемність. Сподіваємося, що інші комітети будуть брати з вас приклад, і ви продовжуєте будете так само вашу роботу. Дякую вам. Дуже вам дякую.